Нема меж. Це не картинки моніторів, дешева мова соцмережі. А ти вмикаєш свій системник, або новесенький нетбук, ще виліз твій гнилий тюремник, німий контакт або фейсбук. Твоє життя в страшній напрузі, бо ти забула свій логін, а там чекає штука друзів, тільки я справжній лише один. Поставиш статус ти ванільний, п'ю кофе, думаю о ньому. Такий черговий дебільний, як цей, ми знову ні вдвоєм. Напишеш смс всім друзям, поставь сердечко возляви. Підпишеш лавки, сюсі-пусі, оце і всі важливі справи. Твоє життя тупе й банальне, ти деградуєш з кожним днем. Усе навколо віртуальне та без існуючих проблем. Хоч ти і є сама проблема, ти зомбі, наркоман, задрот. Ти схожа вже на манекена, найпримітивніша з істот. Дякую. Далі будемо нове. Вибачте, ще не вивчив, тому буду з листочком. Вірш про дитинство. Я хочу залізти в тролейбус, рахувати в білетику цифри, щоб для мене той дивний ребус став бажанням чи днем щасливим. Я хочу на тиху годину замість сну на останній партії, щоб не чути, як наша країна розфарбована гаслами партій. Я повірити хочу в любов і відкрити її без паролів, замість чути, у котрий знов ми актори і граємо ролі. Хочу вірити в Діда Мороза та чекати на смачне олів'є замість п'яних снігурок на дозі, що забули дитинство своє. Я хочу боятись бабайку, а не гопників в темних кварталах, і не чути дешеву лайку, що звучить на телеекранах. Ти дитина, кажіть, ваша ласка, я ще свіжий, а ви як кефіри, і ваші дорослі маски приросли вже навічно до шкіри. Ми на ниточках маріонетки, золотого шукаємо кушу. Хто заплатить цінніші монети, продаємо і тіло, і душу. Загубили мораль між ногами, наші страхи, заслуги системи. І заходячи в господа храми, не світаємо в совісті, де ми. Ми ховаємо наші усмішки, надягаючи пафосу маски. І замість під зорями пішки, машинку до клубу, будь ласка. Ми забули про наше «кохаю», але в моді дешеве «люблю». Ми все ближче і ближче до краю, вчора Вінстон, тепер коноплю. Ми не скривдимо навіть і муху, але спалимо душу за сігу. Бо на парах ми тягнемо руку, а на вулиці з друзями зігу. Загубили ми правду і совість, та задумайтесь хоч на хвилинку, що обірветься писана повість, якщо не перегорнеш сторінку. Вірш про рідненьку Україну, там в кінці буде мат, я його не скажу, але ви залюбився у тебе ще з малку, у твою неповторну вроду. Була схожа на дівчину мавку і так хотіла здобути свободу. Так багато тебе хотіли, ти пішла за брудними грошима. Але в них острови та біли, а тобі замість пляжів режим. Ти відкрила свої кордони, а тобі затуманили віщі. З того тіла зробили зону кислотою обличчя. Прокурила свій спів солов'їний. Рідний край іноземцям кредит. Всі моря, всі степи, полонини. Чужоземними стали вмить, алкоголь замість крові по венах, щоб діти були всі дебіли, живі органи вже у пакетах, так, коханці, тебе обігріли. Я хотів би тебе покохати, але знаєш, у чому суть? Замість мене, пани депутати, твою вроду цинічно... Дякую. Тепер трошки про любов. Безкоштовні хвилини роз'єднують вас, укравши всі гроші, тікає рахунок. Багато біда, щоб утримати час, відчути німий поцілунок. Мобільний зв'язок вам тепер не товариш, він хоче забрати секунди останні, а ти її голосом золотом мариш. Прощальні слова залишаючи в тайні, мовчи, щоб почути хоча б словечко, яке, мов піщинка в любовному морі. Не хочеш іти до країни вечір, бо ти більше любиш живих лабрадорів. Та не осягне оператор науки, яка пробудила у серці пожежу. Ще миті почуєш ти песенки звуки, любов перегріла холодну мережу. Дякую.
І настанок вірш про літо. Законсервую всі клопоти в банці, залишу на згадку весні. Прокинуся завтра щасливим уранці, співатиму сонцю пісні. На сяючим зоряним телеекрані дивитимусь фільми в 3D. Зірка впаде, загадаю бажання, хай мене щастя знайде. Гратиму в піжмурки з власною тінню зранку до пізньої ночі. І усміхатимусь сонця промінню, що мої очі лоскоче. З дощем закружляю у вальсі повільнім, ковтаючи краплі його. Від тебе залежним, від урбану вільним, так хочу я літа свого. Дякую.